31 рік із дня відновлення незалежності Грузії. Грузини, як і українці, непокірні, сміливі та віддані своїй землі. Нас об'єднує не тільки багата історія, культура і традиції, а й однакові цілі. Телеканал «Відкритий» вітає всіх грузинів із Днем Незалежності, який 26 травня. Про дружбу двох народів та боротьбу проти спільного ворога – наш наступний сюжет. Грузький корабль, іди на окупанти! Уважаемые, давайте без полиции, у нас топливо заканчивается. Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать... Весла! Пошли вы, слава героям! Слава Украине! Героям слава! Ось це відео вдало описує дружбу між двома народами. В українців та грузинів спільного багато. Один і ворог. У далекому 1993-му, коли Росія окупувала Абхазську автономію, дім на той час 21-річного Мамуки Кардави зруйнували. І він, як і сотні тисяч інших етнічних грузинів, назавжди покинув свою батьківщину. Нам сказали, що типа це ненадовго. Ребята, ви з'їдете просто в сусідній район, переїдете там через мост Інгурі, там була границя адміністративна, і от через цю адміністративну границю ви прийдете. Дня три. И через три дня вы вернетесь. Это было в 93-м году. И вот до сих пор возвращаемся. Сначала была ненависть, как бы, понимаете? За что? Мы ничего такого не делали. Нам придумали всякое, что мы, ну, типа, кого-то унижаем, кого-то оскорбляем, кому-то что-то не даем. Свою незалежність Грузія проголосила ще 1918-го. Однак через 4 роки їй довелось примусово війти до складу СРСР. Відродилась вільна грузинська земля лише після його розпаду у 1991-му. Тоді на референдумі понад 98% виборців проголосували за незалежність Грузії. Однак вкотре на територію вільної країни зазіхнула зухвала сусідка – Росія. Спочатку на Абхазію у 90-х, потім на Південну Осетію у 2008-му, а тепер ще раз і на Україну, яка для багатьох грузинів стала другою батьківщиною. Свій біль виплескує у пісні Таміла Гваджаїя. Колись вона переживала те, що й нині всі українці. Слава Україні та героям присвячується всім, хто боронить рідну їй українську землю. Коли я виконувала, все час мені настільки больно було. Це, во-первых. Во-вторых, це був крик душі. И несколько раз мы прерывали запись, что видео клип, потому что хотелось плакать. Разом с Украиною сьогодні відомі грузинські актори, спортсмени, політики та співаки. Піснею «Ой, у лузі червона калина» підтримують українців брати грузини. Однак не одними піснями. Зараз тисячі грузинських добровольців воюють за свободу України. Кажуть, як українці не кидали Грузію у біді ні у 90-х, ні у 2000-х, так тепер і грузини допомагають Україні. У вашій країні зараз вирішується питання всього світу. Це другий Гітлер. І з цим пора закінчувати. Просто в своє час Європа не зрозуміла, що відбувалося в Грузії. Не зрозуміла, що відбувалося в Придністров'ї. Ну, це було початок. Сейчас весь мир увидел, кто такие русские и что делает эта страна, и что делает лично Путин. Наразі Дніпро – друга домівка для понад 300 грузинів. Мы можем гордиться тем, что и украинский, и грузинский народ, и тем, что у нас есть идентичность к стремлению к свободе. Это самое главное и самое важное, то, что нас объединяет. Раз мы так объединены, мы так дружны, я думаю, що в скорим часом у нас буде перемога, ми будемо праздновати день, то, що ми побідили ворога, Російську Федерацію, агресора, і День Незалежності України. Слава Україні та героям! Як разом сьогодні святкуємо День Незалежності Грузії, так незабаром відзначимо і спільну перемогу. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».